Ассаляму алейкум, харлахшамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экранах ваших телевизоров режиссеры будут выводить периодически номера телефонов. Вы можете звонить к нам в студию, задавать интересующие вас вопросы. По Вайберу звоните нам абсолютно бесплатно. +38 073 419 41 58. А также можете звонить по скайпу, адрес которого вы видите на экранах ваших телевизоров, atr.tv. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну, а мы готовы представить гостя нашей студии. Тарас Семенюк, аналитик, журналист, партнер аналитичної компании «Київстар.Про». Витаю вас. Добрый день. Давайте нашу беседу начнем с следующего информационного сообщения. Любое государство, которое не признает незаконной оккупации Российской Федерации, может внести вклад в деоккупацию Крымского полуострова. Такое мнение в интервью «Крым Реалии» высказал министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем его цитату. Я бачу у складі цієї платформи щодо деокупації Криму доволі широке коло країн. По суті, будь-яка держава, яка не визнає незаконну окупацію Російською Федерацією, може зробити внесок у його деокупацію різними шляхами. Хтось може грати провідну роль посередника, як Німеччина відіграє у Мінському процесі і нормандському форматі. Хтось може робити це, голосуючи правильно за відповідні рішення міжнародних організацій. Але це настільки комплексна, складна історія, що в ній знайдеться роль для кожного. Нам кожна країна може допомогти. Але хочу зазначити, жодна країна світу не робить для окупованого Криму більше, ніж Україна. Ну а вот во Франции хотели бы предоставить приоритет Донбассу из-за того, что там есть жертвы. Посол Франции Этьен де Понсен заявил, что в его стране готовы ко всем предложениям по Крыму. Однако сначала они хотели бы предоставить приоритет Донбассу. Об этом он заявил в интервью РБК Украина. Давайте его послушаем. Тому що там, на Донбасі, відбуваються певні процеси, там не дотримуються перемир'я, там з'являються жертви, про що я вже говорив раніше. Тобто спочатку Донбас, а Крим буде потім. Ну, давайте сначала поговорим относительно переговорной площадки, о которой говорил Дмитрий Кулеба. Это на самом деле, вы помните, в Германии впервые заговорили о создании такой международной площадки по неизбежной деоккупации, когда там была пресс-конференция с его немецким коллегой. Так вот, какая это может быть международная площадка? Какие страны могут к ней присоединиться? Будет ли там участвовать Франция, учитывая, что они хотят отдавать приоритет Донбассу? Я думаю, що щодо учасників країн, учасників в цій платформі, з цим проблем не буде. Тут однозначно буде Франція, Німеччина, тому що це країни, які працюють в нормандському форматі зараз по Донбасу. Так? Те, що віддають пріоритет Донбасу, це позиція посла і думка посла. Очевидно, що Європа розставляє певні пріоритети зараз, так? Тому що питання Криму і Донбасу вже розділили. Це ще було за Порошенка. Як не намагалася українська влада це тримати в тонусі, ну так би мовити, рівноцінно ці два питання. Так? Все-таки європейці десь відсунули, ну скажімо, змістили питання Криму на таку далеку перспективу, на таку стратегічну більше перспективу. А питання Донбасу – це ось так званий типу локальний конфлікт. Вони хочуть максимально швидко його, так би мовити, завершити. Але це не означає, що Європа відсторонюється від Криму, так? Тому що всі санкції, які на Росію закладені, вони є фактично з причини того, що Росія має повернути Крим Україні, і тільки тоді санкції можуть бути зняті. Те, що є ініціатива створити ось цю платформу, це є правильна ініціатива. Чому? Тому що про Крим потрібно говорити. Якщо ми не будемо говорити про Крим, це буде означати, що Україна змирилася з окупацією Криму. І що анексія відбулася, ну так би мовити, це буде іншими словами легітимізація. Ну окей, давайте вот смоделируем. Какие страны могут принять участие в данной платформе и будут принимать, и какая будет задача и функция этой платформы? Тут, розумієте, питання, і це можуть і... Очевидно, это же не будет какая-то платформа из серии нормандского формата, где... Очевидно, це буде більш розширений формат, і думаю, що, можливо, він навіть буде, і ми би могли його піднімати також на полях ООН.
так, і відповідно запрошувати країни, так, але тут питання ефективності такої платформи. Що вона може запропонувати сьогодні, які механізми тиску на Росію, чи запропонувати якусь певну стратегію, так, тут складно, тому що ми знаємо позицію Російської Федерації. Тема Криму закрита. От як її розкрити, тому що без Росії ми не зможемо вийти на якийсь, принаймні, продуктивний діалог. Ми можемо збиратися без Росії і запрошувати хоч цілий Європейський Союз, але це буде розмова, так би мовити, це буде гра в одні ворота. Щоб говорити реально про Крим, має бути теж Російська Федерація. Ну, вы Чи знаете, вона они погодиться? своими поправками в Конституцию Российской Федерации сделали расставили, совершенно так, невозможным и неконституционным обсуждение передачи земель в принципе. То есть они это уже на уровне своей Конституции закрепили. І за правління Путіна це нереально. Давайте не будемо плекати якісь ілюзії. Поки Путін при владі, повернення Криму, тема повернення Криму буде закрита. Але це не означає, що ми маємо сидіти і чекати. Ми повинні це питання піднімати постійно в інформаційному полі. Тому що, ще раз повторюсь, даруйте, якщо ми не будемо говорити про Крим, про окупацію Криму, про незаконну анексію, про те, що це українська територія, це означає, що ми погоджуємося з нею і ми фактично віддаємо данину державі-агресору. Ну, может, все-таки речь идет о том, чтобы собрать какую-то группу стран, сильных стран, у которых есть рычаги влияния, давления на Российскую Федерацию, спектр инструментов давления, сесть с этой группой стран и обсудить, каким образом вынудить Российскую Федерацию все-таки сесть за стол переговоров, обсуждать тему Крыма и привести к конечному результату, где оккупация этих территорий. Можна, звісно, і це потрібно робити. І я думаю, тут, але який спектр питань? Наприклад, Росія може погодитися наприклад, на питання прав людей. Питання захисту, наприклад, нацменшин, так, питання захисту кримських татар, так, тобто, щоб їх не переслідували, так? Тобто, умовно, такі от москітні, скажімо, уколи, такі москітні, скажімо, кроки, які ми можемо робити для того, щоб принаймні вирішувати локальні якісь проблеми. Бо якщо ми вдаємося в геополітику, то це практично нереально зараз обговорювати з Російською Федерацією. Натомість, якщо ми переходимо на якісь певні локальні питання людей, так званого соціального пакету питання, тоді я думаю, що є більше шансів все-таки Російську Федерацію посадити за стіл переговорів. А что может повлиять на РФ? Что может вынудить ее сесть за этот стол переговоров? Вот действительно, есть ли у западных держав у нас вот этот вот спектр инструментов влияния? У мене складається враження, що західні країни, вони дуже обережні зараз щодо критики Російської Федерації, щодо взагалі. Тому що складається така ситуація, особливо після коронавірусу, так? Кожна країна буде включати економічну прагматику. Їм цікаво з Росією працювати, тому що це країна, від якої вони беруть сировину. Це раз. А якщо переходити на рівень геополітики, Китай і Росія можуть бути дуже серйозними партнерами разом і противниками одночасно Західного світу, Сполучених Штатів і Європейського Союзу загалом. Тому я думаю, що будуть шукати консенсус такий обережне, так, тобто не наїжджати на Російську Федерацію. Це, в принципі, видно з повідомлень не тільки послів країн, але й, скажімо, з інтерв'ю, які роздають ключові лідери європейські та і, зрештою, Трамп. Так? Годі очікувати, що Америка буде включатися зараз в цю всю історію, тому що там будуть вибори. Вони зайняті своєю внутрішньою політикою. Тому ми, якщо говоримо про платформу, ми маємо орієнтуватися найперше на наших європейських партнерів. Угу. Но не может ли оказаться вот плачевной для Европейского Союза вот эта вот политика умиротворения агрессора, вот политика попыток договориться с Российской Федерацией? Это же уже проходила Европа во время Второй мировой, когда они пытались каким-то образом договориться с Гитлером, но не получилось. Я з вами згоден, домовлятися тут не будуть, так? Тут будуть шукати, скажімо, можливостей, принаймні діалогу. Так, щоб це знову ж таки ці питання піднімати перед лицем представників Російської Федерації. Бо говорити без представників Російської Федерації, це, знаєте, як горохом об стіну. А от
безпосередньо їм в обличчя ставити такі питання, виводити їх на розмову, щоб вони говорили, оце, я думаю, одна з стратегій. Знову ж таки, Нашим дипломатам, нашим политикам вести переговоры с нашими западными партнерами, чтобы убедить их в том, что амбиции России – это не только Украина? Хороше питання. Я думаю, що розвідка країн-членів НАТО прекрасно розуміють, які амбіції Росії, зокрема, щодо України, і не тільки, так, тобто говорять і про Балтійські країни, так, тобто в цьому плані всі прекрасно розуміють, які є апетити. Чому? Тому що Росія себе позиціонує як, ну, така умовно постімперська країна, а будь-яка імперія живе завоюванням нових територій. Тобто в неї амбіції контролювати або повертати країни колишнього Радянського Союзу під свою політичну орбіту залишається відкритим, і це не секрет. І Україна в цьому плані є першочерговою. Про це ще Путін, до речі, говорив в 2015 році на прес-конференції, відповідаючи на питання українського журналіста. А чому ж це все відбувається? Він сказав, це для того, щоб возвратити Україну в єдине політичне пространство Кремля. Все. Тобто він відкрито це сказав, він постійно це повторює, і їхні плани зрозумілі. Як переконати в Європі, це теж чудово розуміють. Але часу такого протистояння, умовно вербального протистояння, таких звинувачень, він же минув. Зараз всі шукають можливості, яким чином не догодити Кремлю, але знайти такий формат діалогу, який би, ну скажімо, не говорив, що це країна-агресор. Ви ж бачите, Еммануель Макрон теж от минулого року, тобто він говорив, що в нашій стратегії... На Мюнхенській конференції. Да, в нашій стратегії це є співпрацювати. І те, що говорить Макрон, те саме думають і інші країни, так, Європейського Союзу. Вони зацікавлені, як то кажуть, business first, з doing business з Російською Федерацією. І тому тут прагматика економічна працює дуже чітко. І вона диктує... Тем не менее, санкции, они продлевают каждый год Европейский Союз, каждые полгода тому що продлевают санкционный режим. тому що, розумієте, санкції прив'язані до чітко виконаних умов. Наприклад, якщо по Донбасу Росія не виводить війська умовно, а далі допомагає бойовикам дестабілізувати ситуацію, це означає, що санкції немає причин знімати. От не раз говорили, там от деякі, наприклад, проросійські політики, наприклад, Сальвіні, італійський політик, який був віце-прем'єром, так, який абсолютно проросійського штибу, зараз він вже в опозиції. А всі казали, що от Італія буде блокувати продовження санкцій. Навіть Сальвіні не може заблокувати санкції, бо якщо одна країна виступає проти, санкции не продолжают. Ну, в Италии, на самом деле, Жозеппе Конте постоянно говорит о том, что в первую очередь санкции по России ударяют по економіці самої Італії. Воно це так, але там не зовсім значне, там немає такого падіння, про це політичні заяви, розумієте? Але вони робляться для чого? Вони робляться для того, щоб, ну так би мовити, дати сигнал Росії, що, мов, типу, ми вас не викреслюємо. Те, що Італія і Росія ведуть бізнес, це абсолютно всім відомо. І вже знайшли спосіб, як обійти ці санкції, тобто не напряму, наприклад. Тобто там є свій бізнес, завжди знайде певну нішу, певну схему, яким чином обходити заборони. Так? Тому країни торгують, там не було якогось великого такого падіння. Так? Але питання того, що санкції неможливо знімати, якщо не виконані певні умови. Якщо Росія їх не виконує, відповідно немає підстав закону для того, щоб знімати санкції. Єдине, що може змусити європейців реально переглянути, ну, умовно, там, скажімо, стосунки і санкційну політику щодо Росії, ну, це, я не знаю, це або реальні, ну, скажімо, криза, що в Європі, що в Росії по економіці, так, торгово-економічна криза внаслідок пандемії коронавірусу, яка буде заставляти держав шукати, як допомагати один одному, щоб хтось не впав, так, це може підштовхнути. В іншому випадку, друге, це очевидно, що виконання умов России по Донбассу. Ну вот мы с вами говорили про торгово-экономические отношения западных держав с Российской Федерацией, да, достаточно только вспомнить Северный поток-2, Германию, о чем мы поговорим с вами чуть позже, но я хочу спросить следующее. Как вы думаете, что может сделать Россия или что она еще должна сделать для того, чтобы западные наши партнеры ужесточили санкционное давление в отношении России? Знаєте, они же могут. Вони можуть, але знаєте, мені пригадується випадок в Керченській протоці, коли наших моряків атакували берегова охорона Російської Федерації. Ну, всім відомо. Які санкції тоді ввели?
Ну, там ввели в список санкційний з 6 представників ФСБ. І невідомо, чи вони взагалі в Європу колись їздили. Оце була відповідь Європи, ну, типу, на такий кричущий факт, ну, фактично, який вже не приховати, коли судно однієї держави атакує судно другої держави, ще й в полон бере моряків, так, то це санкції можна було, знаєте, які підняти, там, заблокувати і так далі. Але обмежилися суто по 6 представників ФСБ. Чому? Не готові? Невідомо. Не хочуть? Теж питання, розумієте? Тобто, ось це для мене був такий, скажімо, переломний момент, щоб зрозуміти готовність Європи продовжувати санкції. Більше того, санкції можуть продовжити тоді, або збільшувати, скажімо так, розширити спектр санкцій, це якщо Росія, ну, наприклад, піде в чергову якусь атаку, або відновить наступ, або збільшить інтенсивність, ну, не знаю, там, обстрілів на Донбасі. Что она может еще сделать, если она на территории Европейского Союза уже применяет оружие массового поражения? Наприклад? Скрипали. Британия. Ну, теж реакція. Ми ж знаємо, яка реакція була. Тобто, ви бачите, Європа не готова зараз, на мою таку суб'єктивну оцінку, говорити про збільшення санкційного або розширення санкційного списку і заборон. Тому що те, що зараз працює, воно є чітко прив'язано до певних подій. Так? Якщо Росія не виконує, значить немає підстав знімати санкції. Будемо сподіватися, що ця політика збережеться, так? Що не буде причин їх взагалі переглядати. Але я не виключаю, що з падінням і фактично отакою внутрішньою слабкістю Європейського Союзу після пандемії, я не виключаю, що можуть бути запущені процеси, ну, такого більш, ну, типу, інтенсивних переговорів, щоб все-таки Російську Федерацію якось ще втримати. Тому що тут питання і геополітики, що я говорив, Союз Росії і Китаю – це дуже серйозне протистояння проти західного світу. Ну вот если не говорить о европейских странах, а если говорить про Соединенные Штаты Америки, вот знаете, недавно вице-премьер по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников говорил о том, что нам стоит уже пересмотреть Будапештский меморандум. И одна из стран, которая гарантировала нам нашу территориальную целостность, это Соединенные Штаты Америки. Готовы ли они, как вы думаете, участвовать в переговорной площадке по деоккупации Крыма? Зараз ні, тому що в них будуть вибори. Вони абсолютно, Трамп зайнятий своєю історією у виборах. Його головна біль – це наздогнати розрив між Байденом. Так? Тобто Америка зараз не буде включатись. Та і зрештою, ви ж помітили, політика Трампа дещо інша, як політика Обами. Так? Ми по сьогоднішній день не маємо спеціального представника Сполучених Держдепу по Донбасу. Курт Волкер як завершив свою місію, так і на його місці нікого не поставили. Чому? Тому що Трамп переконаний, що українська влада, настав цей час, коли українська влада і Кремль можуть самостійно спілкуватися без посередництва Сполучених Штатів Америки. Тобто, з одного боку, за Трампа ми отримали найбільшу кількість зброї, і це факт. Так? А з іншого боку, немає ось цього політичного представника. Тому що хто такий Курт Волкер? Це була політика, ну, типу, політичний представник, іншими словами, який вів переговори з Сурковим, так? І перед ним була Вікторія Нуланд. Так, тобто ось ці історії, вони, скажімо так, не мають продовження. Чому? Тому що є позиція все-таки дати можливість президентам обох країн Зеленському та Путіну вести, ну, прямий діалог. У нас есть еще одна страна, о которой я бы хотела с вами поговорить, это Турция. Вы знаете, недавно министр иностранных дел Турции Мевлют Чавушоглу на встрече с украинским коллегой Дмитрием Кулебой в Анталии заявил, что официальная Анкара никогда не признает российской аннексии Крыма. Давайте послушаем. Ми підтримуємо територіальну цілісність України, а також її суверенітет. І завжди дуже чітко підтверджуємо на кожній платформі, що ми не визнавали і не визнаємо незаконну анексію Криму. Це наша принципова позиція, і вона ніколи не зміниться. І ми завжди відверто про це кажемо. Ну, а вот крымский коллаборант Иваз Умеров тут же посчитал нужным отреагировать на слова Чавушоглу. Давайте послушаем коллаборанта. Ми, кримчани, не поспішаючи, почекаємо. Уряд здатний більш адекватно оцінювати міжнародну обстановку. Нам поспішати нікуди. Ми вдома і надовго. С нами сейчас на прямой связи Тугрул Исмаил, профессор, заведующий отделом политологии на международных отношений университету Кахраман-Мараш из Турции на прямой связи. Тугрул Бей, селям алейкум.
Алейкум салям. Тугрубей, вот Мустафа Джемилев, лидер крымско-татарского народа, некоторое время назад говорил о том, что Стамбул может стать такой вот площадкой переговорной по деоккупации Крыма. Как вы думаете, реально ли это? Может ли быть создан какой-то стамбульский формат по Крыму? Ну, сами знаете, что это непростой вариант, это сложный. Но, конечно, уверенность в этом есть, и я надеюсь, что это возможно. В каком смысле? Если учесть тот фактор, что Турция имеет хорошие отношения, стратегические отношения и с Украиной, и поддерживает хорошие контакты с Россией, и, естественно, с этой точки зрения Турция может играть вот такой посредническую роль. Ну, а это возможно. Ну, все возможно. Скажите, а как... Ага. Самое главное — желание игроков. Ну, а у Наверное, Эрдогана, как вы думаете, такое желание есть? Я думаю, не только у Эрдогана, но у всего турецкого государства такое желание есть, потому что этот вопрос серьезная проблема для нашего региона. Турция исходит из международных норм. И в связи с этим надо сказать, что территориальность Украины Турция рассматривает, исходя из международной юриспруденции. Угу. И поэтому как-то надо решить этот вопрос, потому что Черноморский регион уже становится постепенно взрывоопасно. И это не на руку ни на Турции, ни Украины, тем более для России тоже. Угу. Ну а какие меры по отношению к России может предпринять Турция? Как вы думаете? Вот мы сейчас говорили про западных наших партнеров, про Европейский Союз, про санкционный режим Европейского Союза. Но если посмотреть на Турцию, да, действительно, и на заявление Мевлюта Чавушоглу и Реджепа Таипа Эрдогана, они постоянно декларируют свою позицию относительно непризнания аннексии полуострова, однако продолжают свои торгово-экономические отношения с Российской Федерацией. Там можно много примеров приводить, начиная от турецкого потока, заканчивая строительством атомной электростанции Аккую, да? И как вот этой ситуации, как может Турция повлиять и участвовать вот в нашей борьбе? У нее есть вот эти рычаги влияния на Путина, и как она может их использовать? Ну, я думаю, что прежде всего все это зависит от Украины. Чего хочет Украина и как будет действовать сама Украина. Турция, конечно, будет поддерживать Украину, исходя из международных норм. Но так говорить, что Турция будет какие-то экономические санкции и так далее, будет провести против России, это очень сложно. А в каком случае Турция может ввести какие-то экономические санкции в отношении России, присоединиться к западным санкциям? В каком случае это возможно? Я думаю, что эффективных экономических санкций налицо. То есть вот для примера я могу сказать, что европейские страны и США долгое время давлеют на Иран по атомным вопросам, там экономический кризис очень серьезный и так далее. Но это не разрешает проблем, а наоборот сплачивает население вокруг руководства страны. Исходя из внешнего давления, считается внешний враг, это Соединенные Штаты и так далее и тому подобное. И экономический кризис — это на руку тогда руководящей элиты Ирана по борьбе против вот такими явлениями. Говорит, что вот американцы все зло, Израиль зло, они делают так, что наша экономика в таком состоянии. То же самое, экономические санкции против России, это, видите, ничего эффективного нет. Конечно, экономически Россия терпит определенные негативные, очень серьезные последствия. Но таких серьезных уступов от крымской политики пока Россия не показывает. Поэтому я думаю, что прежде всего США и ЕС должны придумать или привести такие серьезные шаги, которые не дали возможность насильственного присоединения к территории других государств.
И я думаю, что Турция в этом вопросе не экономически, а серьезно в переговорном или политическом вопросе может действовать в определенном смысле на Россию. Но пока видим, что политика России очень разная. Мы, видите, и в Сирии, и в Ливии имеем очень серьезные такие противоречивые политики. То есть на данном этапе можно сказать, что турецкие и российские отношения, они тоже очень напряженные. И поэтому пока сама Россия тоже не очень активно действует по поводу этого. То есть я пока как специалист не вижу рычагов давления Турции на Россию. Мгм. А как бы вот вы сейчас описали турецко-российские отношения? Это дружба или просто какой-то экономический и политический интерес, такой реалполитик? Ну, скорее всего, реалполитик, потому что два крупных государства, сейчас модно говорить, Евразийского региона, они соседи и должны жить, и обязаны жить в мире. Но, по крайней мере, мы видим, что во многих вопросах пока наши взгляды не совпадают полностью. Это и Черноморская тематика, это и Кавказ, Южный Кавказ, это и сирийская тематика, это и ливийская тематика, и другие. Но в экономическом смысле пока наши отношения развиваются, но это еще раз хочу отметить, что благодаря турецкой стране, то есть если посмотреть товарооборот между нашими странами, это в пользу России. Например, предкризисный период в 2014 году товарооборот между нашими странами достиг самого пика — 32 миллиарда долларов. Тогда на долю России приходило 27 миллиардов долларов, в Турции 5,5. Это в основном энергоносители. Но в этом тоже есть дисбаланс. Так что говорить о том, что российско-турецкие отношения развиваются стратегически, это не совсем правильно. Турция заинтересована в улучшении отношений с Россией, чтобы они были стратегическими. Но в данный момент многое зависит от политических действий самой России. Что хочет сама Россия? Мгм. Пока говорится о том, что взаимоотношения достигли того уровня, который можно сказать стратегически, рановато. Это, скорее всего, тактические взаимоотношения и исходя из реалистической политики, реальной политики, да, что наши страны обязаны, и баланс сил одинаковый практически, что вот и самолетный кризис показал, что вот не очень много мы можем делать против друга, просто можем навредить и все. И поэтому вот отношения таким образом продолжаются в определенном смысле сотрудничество, учитывая и реальную ситуацию. Мгм. Я вот что хочу понять. Турция же является членом Североатлантического альянса. Уже на протяжении десятилетий пытается стать членом Европейского Союза. Но при этом, да, она продолжает, понятно, свои торгово-экономические отношения и не только, и закупать зенитно-ракетные комплексы у Российской Федерации. Хотя на саммите G20, вы помните, Эрдоган с Трампом довольно так хорошо поговорили, и Трамп сказал, что на самом деле во всем виноват Обама, потому что он не продавал Турции Патриот, а мы вот сейчас вот готовы продавать Патриот, пожалуйста, покупайте. Что мешает сейчас Европе занять такой проевропейский, прозападный вектор и стоять на западной стороне? Турция? Да. Турция выполняет свои обязанности в этом направлении. Турция член НАТО и участвует активно в всех мероприятиях НАТО и так далее. Покупка оружия, как член НАТО, Турция имеет право у любого государства. Я хочу напомнить, что и Греция имеет систему С-300 российского производства.
происхождения. Тем более Турция закупила это один комплекс для определенной внутренней системы. Они не будут подключены для натовской системы, и Турция имеет законное право. Но дело в том, что немножко вопрос неправильный. Что мешает американцам продать свое вооружение своему партнеру Турции? До сих пор американцы не продают эту систему Патриот Турции. Тем более, кроме того, даже решили не продавать самолеты F-35, в котором Турция является как бы участником проекта. Это вообще нарушает все правила. Но это же была ответная реакция на то, что Турция Это закупает неправильная реакция. «Триумф». Это неправильная реакция. Турция не нарушает никакие договоренности. Если американцы против закупки Турции системы С-400, я напомню, что это был 4-й тренд по покупке таких систем ПВО. Турция хотела закупки китайских систем. Тогда американцы первого раза отреагировали негативно, и Турция отказалась. А в этот раз американцы просто молчали, ждали до тех пор, пока уже Турция закупила, соглашение окончено, оговорено, Турция начала закупать. То есть системы, когда начали поступать в Турции, и американцы начали уже демагогничать. Еще раз повторяю, Соединенные Штаты Америки не продают Турции систему Patriot. И Турция как страна, как независимая страна, имеет право покупать эти системы у любой страны, которая ей считается необходимым и экономичным. Понятно. Спасибо вам большое. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Сağ olun. Тугрул Ісмаїл, завідуючий відділом політології та міжнародних стосунків університету Кахраман-Мараш, Туреччина, був з нами на прямому зв'язку. Що ви думаєте относительно турецької платформи по Криму? Це є теж спроба, от, власне, реалізувати цю політичну складову, політичний, скажімо, фрагмент домовленостей між Туреччиною та Україною. А їх є три: економіка, власне, політика і соціальна сторона. Тобто це є от намагання все-таки теж мати певне лідерство в своєму регіоні. Тому що Туреччина, як ми знаємо, вона останніми роками, ну, така доволі так активна ініціатива, така експансія, скажімо, інформаційна, і в деяких випадках навіть військова, є доволі такою динамічною. І Туреччина ніколи не визнає, скажімо, окупацію Криму, так, тому що зрозумілих просто-напросто причин годі би було, скажімо, навіть сперечатись. Тому це питання політичне. Але Да, економіка, ми ж бачимо, економіка і Туреччина, і Росія зовсім інша сторона. Ну вот это я и хотела спросить. Это, получается, какие-то двойные стандарты. Поддерживают, да, декларируют свою поддержку, а с другой стороны они вводят санкции и наращивают торгово-экономические. Вот мы с вами говорили про Европу, они тоже декларируют, но у них хотя бы есть какое-то санкционное давление, да, на Российскую Федерацию. Ну, бачите, когда к этому может присоединиться Турция? В каком? Я думаю, навряд чи зараз буде Туреччина приєднуватися до якихось певних санкцій. Тобто в Туреччині є своя динаміка спілкування з Російською Федерацією. Давайте пригадаємо ось ці випадки, коли збивали літак. Так? Тобто Росія фактично сама односторонньо запровадила санкції, тобто перекрила весь туристичний потік до Туреччини. Так? І, ну там на самом деле же знаєш, много кризисов было. Помните, с убийством посла Карла? Власне, да? власне. І нібито би здається, що от, ну, як після таких кричущих випадків... Помідори там вони давили, так. друг. Ну, от такі особливі стосунки Туреччини та Росії, бачите. Тобто вони, це країни, які в певній мірі, якщо Росія жорстко себе протиставляє Заходу, то Туреччина не протиставляє себе Заходу, але формує свою позицію в економіці. І особливо пригадуєте, коли був випадок з біженцями, так? Тобто ж Туреччина відкрила кордони, тому що Європа перестала платити гроші, і вони просто взяли, відкрили кордони, і біженці пішли далі по Європі. Тобто це є теж, ну, такий, скажімо,
таке теж цікаве партнерство, тому що ми пригадуємо, десь, я думаю, років 5 тому Туреччина плекала надії на вступ до Європейського Союзу. І Ердоган дуже часто їздив до Брюсселя і там, ну так би мовити, шукав якогось консенсусу. І потім, коли він зрозумів, що ніхто Туреччину не приймає в Європейський Союз, а тоді почалася вся така регіональна політика Туреччини, вибудовувався самостійно, типу такий турецький, скажімо, центризм вибудовується по відношенню до Європейського Союзу. Тому в цій історії мені на думку спадає лише одне пояснення – прагматика. Як в стосунках з Росією, тому що це є країна, ви ж бачите, який товарооборот, 37 мільярдів. І більша частина припадає саме на Росію. Тобто Туреччина більше заробляє від стосунків з Російською Федерацією в экономическом плане. Да, ну и плюс в этой ситуации, наверное, можно еще рассматривать ее с другой стороны. Вы помните, Эрдоган поспособствовал освобождению 2 крымско-татарских политических заключенных, заместителя председателя Меджлиса Крымско-татарского народа Ахтема Чийгоза, да, и еще одного заместителя. В цьому є важливість Туреччини, так, власне. Да. И некоторое время назад Мустафа Джемилев передавал списки руководству Турции политических заключенных, удерживаемых за стенками Кремля. То есть можно ли думать и рассчитывать на то, что Турция в очередной раз может повлиять на освобождение политиков? Власне, і для цього, я думаю, створиться ця платформа. Ініціатива, яка йде від Туреччини, вона саме для цього покликана. Тобто, але тут важливо дуже тісна комунікація Українського міністерства закордонних справ і турецького. Так? Ми знаємо, є заступник міністра Кулеби, так? Яка безпосередньо має стосунок до кримських татар і яка має відповідальність, скажімо, цю лінію далі тягти. І це добре, що є заступник, власне, по таких питаннях. Так? Тому що це дає знак всім нашим партнерам, що ми не змирюємося з анексією Криму, а ми працюємо, ми шукаємо шляхів. І очевидно, що в мікро таких так званих ініціативах по звільненню людей, по звільненню кримських татар, які перебувають в ув'язненні, і очевидно, що, скажімо, дотримання прав людини в цьому ж Криму, це питання ніхто не знімав. Доступ Червоного Хреста в Криму до, власне, ув'язнених. Це фундаментально важливі питання. І Туреччина, очевидно, що з політичної точки зору вона буде нас підсилювати. І, можливо, саме тому Росія слухає Туреччину, тому що в них є досить непогані економічні стосунки, тому що окрім ідеології, окрім, скажімо, там, я не знаю, окрім, скажімо, таких політичних моментів, Росію дуже цікавить економіка. Давайте к следующей не менее важной теме. Командующий военно-морских сил Украины Алексей Нишпапа не исключает, что войска Российской Федерации попытаются прорваться из оккупированного Крыма в Херсонскую область, чтобы дать возможность пустить воду из Днепра в Северокрымский канал. Давайте послушаем цитату. Я не виключаю таких дій з боку Російської імперії. Ми готуємось. Все розповісти не можу, але ось вам маленький факт. Дальність ракетного комплексу «Нептун» дозволяє застосовувати його з материкової України на підходах до Севастополя. Ось там і подивимось. Як тільки ми зрозуміємо, що в Криму почне відновлюватися канал, туди буде вливатись фінансовий ресурс Російської імперії. Так, я так їх називаю. Це імперія з диктатором на чолі. То це буде вірним сигналом того, що Росія готується до повномасштабної конфронтації. І тоді нам доведеться відповідати на виклики. Ми готуємося до повномасштабної військової конфронтації, розуміючи, що якщо така станеться, то, на жаль, це буде багато втрат і наших воїнів, і цивільного населення. Багато хто зараз цього не розуміє, хоча в країні 7-й рік іде війна. Зараз ми робимо посилення на морі. Президент і міністр оборони дали ВМС карт-бланш. Розробляється проект будівництва нових місць базування флоту. Ми не можемо перебувати тільки в маленькій Гавані в Одесі і в маленькій Гавані в Очакові. Зараз приймаються рішення, передаються земельні ділянки на берегах Чорного та Азовського морів для створення достойних баз. Тепер моє завдання зробити так, щоб основний удар ми могли прийняти не на березі, а на морі. Ми повинні зробити так, щоб противник перебував біля свого берега, знаючи, що ми сильні. Зробити так, щоб ми не чекали, коли він прийде до нас. Ну вот в интервью «Левому берегу» лейтенант-генерал армии Соединенных Штатов Америки Бен Ходжес отметил, что Россия может не ограничиваться Херсоном. По его словам, под ударом находится и Одесса. Давайте послушаем цитату.
Я не думаю, що Росія бачить своєю метою винятково Херсон. Упевнений, що для Москви ендшпілем буде повноцінний контроль над простором українського чорноморського узбережжя від Одеси і до Керчі. Це допоможе їм не просто ізолювати Україну від Чорного Азовського моря. Все це, як мені видається, стане відмінною стартовою платформою для більш активних дій Росії в Сирії, в Східному Середземномор'ї, в Лівії. А це вже дозволить росіянам домогтися домінування в регіоні. Киев не готов к реальным боевым действиям. Если украинские военные решатся на провокацию в отношении России, она закончится для Киева плачевно. Так уверен первый заместитель председателя комитета Госдумы по обороне Андрей Красов. Давайте его послушаем. Все закінчиться для України сумно. В Україні є якась армія, вона проводить паради, але до реальних бойових дій Збройні сили України не готові. Якщо вони зважаться на якусь провокацію, для України все може закінчитись дуже плачевно. Нехай згадають сумний досвід Саакашвілі. Это угроза? Ну так. Так, це є такий, сигнал, так, щоб не розслаблялися, іншими словами. Але я думаю, що очевидно, що українським військовим є як відповісти. І очевидно, що наші війська перебувають в хорошому стані. Ми помітили, що останні 5 років Україна нарощувала зенітно-ракетне озброєння. І ми маємо пам'ятати, що з боку Криму, так, там стоїть не оборонна, так би мовити, військове угрупування Російської Федерації, а ударна. Це є велика різниця. І тому... Вот Бен Ходжес говорит же про Одессу, да, вот сейчас, что зараз з Одесою складно. Россия может не ограничиться Херсоном, а может пойти на Одессу. Вот давайте предположим, что Российская Федерация высаживает свой десант в Одессе. Ну и что? Может ли новое украинское, вот наше сейчас руководство с его нынешним состоянием, да, справиться с этой ситуацией, когда Россия применит очередную агрессию? Я думаю, так. Я, скажімо, дуже часто говорить Зеленський, там от він умовно там з Путіним, скажімо, помириться і так далі. Зеленський має абсолютно чітку позицію проукраїнську, так? Зеленський, я не помітив, скажімо, в Зеленського, що він хоче якісь території здавати. Очевидно, якщо буде питання захисту із застосуванням зброї, Зеленському рука не дрогне, так би мовити. Может, Зеленский не хочет, а его окружение? Ну, я щодо оточення, очевидно, що навіть ми ж бачили заяву голови, скажімо, Військово-морських сил України, так? Очевидно, що є інші очільники, теж це озвучували, так? Це є питання національного інтересу. Немає такого, що якщо на тебе нападають, а ти не захищаєшся. Я думаю, що тут буде однозначна відповідь. І я переконаний, я спілкуюся, скажімо, з експертами військової справи, вони кажуть, що нам є чим відповісти і чим вдарити по зубах, якщо Російська Федерація наважиться влаштувати якусь провокацію. Тобто, чи це буде прорив через Крим? Щодо Одеси, я не думаю, що зараз можна розглядати Одесу як один з епіцентрів, але я погоджуюся з американським генералом в тому, що дійсно в Російській Федерації є стратегічні плани фактично відрізати Україну від доступу до Чорного моря. Сейчас она может на это пойти? Я думаю, що є ряд факторів, які можуть про це, в принципі, можна в цьому говорити, тому що відбувається ж зараз навчання Кавказ-2020, так, і, власне, це де відпрацьовується ось цей такий... якраз таки об этом говорив, що... Так, тобто де відпрацьовується ось цей момент, ну, умовно, там, наступу на країну суперника, так. Друге, це, очевидно, що я вже сьогодні в ефірі згадував, це і дуже важливо, вибори в Сполучених Штатах Америки, тому що Америка зайнята своїми проблемами, і вони не будуть відволікатись на міжнародні події. Это, помните, как было в 2008 с Грузией, тогда же тоже были выборы в Соединенных Штатах Америки, и, собственно, они были заняты своей предвыборной кампанией, и тогда просто вот как Росія не буде йти у відкриту без якоїсь провокації з боку нас. Тобто з нашого боку мала би бути якась провокація, і тільки після цього мали би бути якісь певні дії, так? Тому що йти у відкриту у наступ, ну, наприклад, захопити Новокаховські шлюзи, так, щоб відкрити воду.
мала би бути, ну я так умовно думаю, з нашого боку якась провокація, або не знаю, десь або якась певна група, яка би дестабілізувала ситуацію всередині країни, особливо в цьому регіоні південному, щоб Росія могла відповісти. Я переконаний в тому, що Служба безпеки України, контррозвідка над цим працюють, вони контролюють ситуацію, і я не думаю, що все так є. Загалом ми ж знаємо, от слова російського генерала теж свідчать, це таке, знаєте, шапкозакидательство. Але ми не повинні забувати, що ми отримали від НАТО, ну, скажімо, такий особливий статус зараз. Що це означає? Це означає, що ми отримали доступ до розвідки, яку НАТО робить. Так, раніше ми такого доступу не мали. Це є сигнал Росії. До речі, це ж ми цей статус отримали в День Росії. Тобто це сигнал Росії, те, що типу, ну, НАТО не буде просто так дивитись на агресію і не буде просто так, скажімо, спостерігати. Тобто це є важливо. Україна є для НАТО важлива країна. Американці збільшують зараз свій контингент в Польщі, тобто Польща стає стратегічним партнером і таким оборонним пунктом. І очевидно, ну, що вот переброска американских военных с Германии в Польшу – это тоже сигнал. Це всього-навсього, це є так, це є сигнал Росії, і це є зміцнення, власне, Польщі, тому що Німеччина є, ну, умовно, в тилу. Так, це не означає, що Трамп виводить війська. Там частина контингенту виводиться, переводиться до Польщі. Але мені більше подобається, скажімо, наш особливий статус по НАТО, тому що це є сигнал того, що навіть якщо він не дає членства в НАТО, що в принципі для нас би міг би бути ідеальний варіант. Але на даному моменті, оцінюючи геополітичну ситуацію і оцінюючи фактично реалії, в яких ми живемо, статус, який ми отримали від НАТО, це максимум, що ми можемо зараз отримати. От в даний момент часу. Тому я думаю, що НАТО не буде спостерігати просто так, як Росія там брязкає зброєю. І для Росії це є єдиний сигнал того, що, можливо, варто присмирити свої військові апетити для того, щоб не получити теж по зубах. Тому я думаю, що нашим військовим є чим відповісти. Друге, я переконаний в тому, що Зеленський не буде здавати позиції. Очевидно, що він як головнокомандувач Верховний, він має, це його обов'язок. Тому я, скажімо, десь, на мою думку, от, військовим є чим відповісти на якусь будь-яку провокацію, чи це буде з Криму, а зараз вона найбільш ймовірна, тому що там сконцентрована, власне, ударна сила російської армії. Ну і плюс тема води, да, наверное? Але знаєте, який цікавий факт? От цікавий факт, що ось цей канал, по якому раніше була вода, він фактично в занедбаному стані. Тобто його би варто було спочатку розчистити, щоб... Ну, да, там інфраструктури немає фактично. Да. Тобто росіяни або спеціально не дають сигналу, бо якби вони починали розчищати канал, всі би чітко зрозуміли, це просто так не робиться. Якщо ж відбувається якийсь план є по, наприклад, там, умовно захопленню чи доступу до новокаховських шлюз, які би мали дати воду до Криму, які би мали пустити воду в Крим, очевидно, що варто би було підготувати інфраструктуру. При такій інфраструктурі зараз воду подавати неможливо. Тобто вона фактично, ну, вона не піде за вказаним руслом, вона фактично розійдеться по землі. Ну, получается, наступать на Херсонскую область из-за того, чтобы возобновить, да, водоснабжение через Северо-Крымский канал, это как-то логично, потому что западные санкции наверняка будут усилены. От, власне, те, про що ми з вами говорили. Якщо Росія почне наступати, очевидно, що тоді, ну, іншого виходу не буде, як посилювати санкції. І далі, тут ще ж є підтекст в таких от заявах, які ми чули від російського генерала, так? Який, ну, це теж внутрішня політика, ну, так би мовити, розбалансувати, налякати нас зсередини, щоб ми одразу казали, ой, слухайте, давайте ми будемо якось таким чином домовлятися, щоб часом Росія на нас не нападала. Тобто це є сигнал окремим політикам, які будуть зараз такі от меседжі, скажімо так, озвучувати. Ну і сигнал Зеленському, ну, типу, ну, налякати десь президента в тому плані, щоб, типу, пришвидшити якийсь, можливо, процес переговорів або, ну, умовно, підготувати якусь пропозицію. Ну, типу, давайте
ми відкидаємо ці плани, але давайте ми сконцентруємо свою увагу там, наприклад, на розведенні військ на Донбасі, або давайте будемо розводити війська в районі Маріуполь, що росіян теж дуже цікавить. Да, про Донбасс еще поговорим. Я вот что хотела спросить. Вы помните, недавно было интервью Владимира Путина, где он там рассуждал на тему Советского Союза, на тему инкорпорации земель и так далее. И вот многие военные эксперты, не только политики, расценили вот это заявление как что нужно готовиться миру, какой-то полномасштабной войне, и что многие страны постсоветского пространства попадают под потенциальный удар со стороны России. Какие это могут быть страны? Ну, з військової точки зору, очевидно, що військові вони завжди оцінюють, ну, скажімо, події з можливих варіантів розвитку подій, тому що вони оцінюють концентрацію військ на кордоні України та Росії, особливо Білорусі теж, так? І, очевидно, це просто так не робиться. Росія ніколи просто так не збільшує військову потугу, так? Це фактично є стратегія Путіна, він з самого початку правління, він основний акцент на військову силу. Які це країни? Очевидно, що, так як я вже говорив, їхня стратегія повернути Україну в єдиний політичний простір. Проект Новоросія не вмер, він в режимі стендбай з точки зору Кремля. І очевидно, що вони чекають, очікують, ну, умовно, внутрішнього дисбалансу в українській політиці, особливо в суспільстві. Зеленському поки вдається тримати ось цей такий, ну, скажімо, підтримку, тобто його, хоч і рейтинг сповзає донизу, але все-таки він десь є об'єднуючим тим фактором, що нібито, ну, українці все-таки проголосували за нього як за певного, ну, скажімо, таку компромісну фігуру на чолі держави. Але це не означає, що це десь в певній мірі Росію заспокоює. Росія розуміє тільки силу. І от присутність Авакова в системі зараз, Міністерства внутрішніх справ, це є теж стабілізуючий фактор самого Зеленського. Тому що просто так Аваков би не залишався в системі, і Зеленський це визнавав. Аваков є певною такою фігурою, якому вдається тримати як і патріотичний фронт, так? І з іншого боку відповідати Путіну тими ж словами. Тобто апетити Кремля є теж в тому, щоб змістити його і передати, ну, скажімо, міністерство більш лояльній людині. Тому от є дуже складний ось цей такий клубок української політики. Зеленський надіє, ну, в певній мірі сприймає Авакова як певну таку опору в силовому блоці, тому що він зрозумілий, він послідовний, так? А з іншого боку, він, скажімо, беручи участь в нормандському форматі, це є теж певний сигнал Кремлю, що просто так розбалансувати систему в Україні буде дуже складно. Давайте про нормандский формат и про Донбасс тогда с вами поговорим. Замглавы администрации президента РФ Дмитрий Козак заявил, что для проведения встречи в нормандском формате на высшем уровне Украине необходимо принять и согласовать с Донбассом десятки законов. Давайте его послушаем. Про зустріч на рівні міністрів мови не було, а були спроби визначити конкретні дати зустрічі на вищому рівні. Але про це говорити поки дуже рано, тому що необхідно виконати в повному обсязі, а це величезний обсяг роботи, перш за все з боку України. Ті рішення, які були прийняті на саміті 9 грудня, це десятки різних законів, які потрібно не тільки розробити, а й узгодити з Донбасом. А це теж непросто. Президент Владимир Зеленский заявил, что от Украины никто не может ничего требовать на международной арене, в том числе принятие закона об особом статусе Донбасса. Его цитата. Ніхто від України нічого не може вимагати. Ми незалежна країна. Мені здається, що тут всім потрібно попрацювати над риторикою. Тим більше, що це міжнародна риторика. Що стосується зустрічі помічників в рамках нормандського формату, скажу вам відверто, поки що я не готовий це коментувати. Мені сказали, що дуже непогано пройшла зустріч. Предметно. Ну а вот террорист Александр Бородай во время съезда Всероссийской политической партии «Родина» в Санкт-Петербурге выразил надежду, что оккупированные части Луганщины и Донеччины вскоре войдут в состав РФ. Давайте его послушаем. За логікою розвитку історичних подій у відносно швидкі терміни Республіки Донбасу стануть вже не де-факто частиною Російської Федерації, а стануть такими і де-юре. Недавно состоялась, вы знаете, встреча советников лидеров нормандской четверки в Берлине. К чему пришли?
Вы поняли? Складно зараз зрозуміти динаміку нормандського формату, тому що давайте пригадаємо, от крайній нормандський формат, який відбувся в грудні. Там же ж Росія перед тим, як дати згоду на його проведення, на участь в цьому форматі, висунула умови Україні. Да, которые Розведення Украина виповнення, а зараз будуть нові умови. Тобто це Так ситуація не зміниться. уже же есть эти условия. Вот уже Козак говорит, что для проведения следующей встречи в нормандском формате на высшем уровне надо принять десятки законов по Донбассу. Вот вам и в прошлый умов раз все. говорили формула Штайнмайера, в прошлый раз говорили о разведении войск на 3 точках, и это, собственно, Украина выполняла, да, хотя очень большая была бурная реакция в украинском обществе, говорили, Уж что яка була, зрада, так, очевидно, капитуляция так, и так далее, да. А вона і продовжиться. Может розумієте, ли цього Украина процесу не пойти зовсім. на какой-либо компромисс для второй встречи 4 лидеров в нормандском формате? Я думаю, що будуть шукати компроміс, тому що Зеленський зацікавлений в діалозі, так, не в конфронтації, а в діалозі такому, ну, типу, на діалозі, скажімо так, щоб все-таки провести нормандський формат і побачити логіку деокупації Донбасу, так. Тому очевидно, що Росія буде висувати умови, особливо щодо особливого статусу. Так, самого Донбасу. Щодо підпорядкування, умовно, там дати їм повноцінну автономію. Так? Я думаю, що будуть йти теж законопроекти щодо зняття санкцій, умовно, з Донбасу. Так? Тобто, щоб відновилася економіка, так? Щоб можна було, щоб відновилася торгівля і комунікації. Оці ряд, і я не виключаю, що ще з'явиться вимога по розведенню військ в інших Тогда точках. нужен ли нам такой вообще нормандский формат с такими условиями? Ну, очевидно, що ні. Очевидно, що якщо ми будемо виконувати всі умови, які нам висуває країна-агресор, тоді ж де ж наша позиція? Тому я думаю, що, очевидно, зараз відповідальність велика лежить на нашій групі, так? Тому що домовитися, але самі з Російською Федерацією ми не зможемо домовитися. Ми маємо бути, очевидно, що підсилені Францією та Німеччиною. Хотілося б, щоб ще Сполучені Штати, але це вже тоді не буде нормандський формат, це тоді буде зовсім інший. А как вы думаете, Зеленский и его окружение думают, что можно с Путиным договориться? Я думаю, так. Я думаю, що вони плекають якісь такі надії, щоб особливо цим же ж відповідальність основна лежить на Андрію Єрмаку, він веде ці переговори. Тобто він десь в певній мірі, мені складно оцінювати, скажімо, ось цю кулуарщину переговорів, тому що я в ній участь не беру і я не маю таких джерел, які би мені, скажімо, ділилися інформацією. Я думаю, що готовність є до діалогу, готовність шукати компроміс, я би так це сказав. Недавно вот было интервью Дмитрия Гордона с главным редактором «Эхо Москвы» Венедиктовым, где тот сказал, что после назначения Козыка и Ермака и вот между этими двумя были выстроены такие доверительные политические отношения. И, возможно, они могли бы договориться, к чему-то прийти, но в какой-то момент что-то пошло не так, что-то поломалось, а поломалось, как сказал Венедиктов, следующее, что украинское гражданское внутреннее общество пассионарное просто не дало случиться тому, что могло было случиться, вы помните, с консультативным советом и так далее. Действительно ли, как вы думаете, вот окружение Зеленского, Ермак вот пытались пойти на какой-то компромисс, договориться там с Путиным? Я не думаю, що мова йде про... О чому вони хотіли? Дивіться, треба розрізняти компроміс і здачу національних інтересів. От компроміс, це є, скажімо, в дипломатії вітається, це один з інструментів досягнення цілі. Ну, окей, здача інтересів, це зовсім не суди. В вопросе национальной территориальности, какие могут быть компромиссы? Либо вы уходите с нашей территории, освобождаете, все. А какой может быть другой компромисс? Набагато все Оставляете складніше. Крым, Донбасс? Набагато все складніше, тому що якщо ви виходите з цієї території, Росія, дивіться, з 91-го року Росія, скажімо, з таких от гарячих точок пострадянського простору ні разу не завершила конфлікт. Тобто вони є отакі так звані очаги, да? Такі от полум'я, яке постійно палає. Першим, що це було Придністров'я, маємо потім Грузія, Абхазія та Північна Осетія. Тому ось там Росія фактично законсервувала свою присутність, і таким чином вона не йде. Тобто, принаймні, влада Путіна і сам Путін, він не буде йти на будь-які компроміси. Я просто к чему? Вот понятно, что Российская Федерация настаивает
настаивает на том, чтобы на территории Донбасса были проведены выборы. Да? Были внесены изменения в Конституцию Украины об особом статусе Донбасса и так далее. Без установления украино-российского контроля, возможно, даже без демилитаризации. Украина настаивает на следующей цепочке действий. Это прекращение огня, выведение войск, установление украинского контроля над украино-российской границей и потом уже проведение демократических выборов с какими-то даже международными наблюдателями там, да? Но в этой ситуации, когда Россия настаивает на конфедерации, а мы настаиваем на своем, разве может быть какой-то компромисс? Как выйти из этой патовой ситуации? Тут складно знайти вихід з цієї патової ситуації. У нас буквально 40 секунд. Так, вибори абсолютно потрібні для того, щоб легітимізувати цю владу, так? Але перед тим, як проводити вибори, потрібно, щоб українська юрисдикція повернулася, щоб українські закони повернулися і почали працювати. Це раз, щоб почали працювати не фейкові правоохоронні органи і прокуратура, а українська прокуратура і українська національна поліція, гвардія могли би там повернутися. Тоді ми можемо говорити про якісь принаймні базис, так, основу для проведення політичної складової. Зараз поки що такого немає і складно зрозуміти, коли воно буде. Дуже дякую вам. Дякую Тарас вам. Семенюк, аналітик, журналіст, партнер аналітичної компанії «Київстратпро», був гостем нашей студии. Дуже дякую вам. Но я вынуждена завершать, к сожалению, этот блок. Буквально через несколько секунд эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Подписывайтесь на нашу страницу Facebook, Instagram, Коршкевич.